Лозовицькому районному суді міста Миколаєва обирають міру запобіжного заходу колишньому начальнику головного управління ДСНС Одещини Віктору Федорчуку. В Миколаївському тролейбусному депо показали відремонтовані тролейбуси. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. В Заводському районному суді міста Миколаєва триває обрання запобіжного заходу Віктору Федорчуку, колишньому начальнику головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Одеської області. Чоловікові інкримінують посадову недбалість. Прокуратура просить, щоб Віктор Федорчак знаходився під цілодобовим домашнім арештом. Наводить ризики. Переховування від слідства, вплив на свідків, використання зв'язків, набутих, перебуваючи на посаді. Прокурор Володимир Крячков півтори години зачитував обвинувачення. Федорчак, достовірно знаючи, що комунальний позашкільний навчальний заклад Одеський міський дитячо-оздоровчий спортивний комплекс «Вікторія» на виконання наказу голови ДСНС України в Одеській області від 23.03.2017 року номер 167 увійшов до переліку об'єктів, які підлягають плановій перевірці на предмет дотримання вимог законодавства у сфері техногенної та пожежної безпеки. Неналежно виконуючи свої службові обов'язки, не проконтролював результати виконання наказу та результати перевірки вказаного навчального закладу. Віктор Федорчак говорить, невинний. Я уважно вислухав прокурора, я уважно ознайомився з матеріалами. Я невинний, я не можу зрозуміти, в чому конкретно мене звинувачують. Адвокати заперечують обвинуваченню. Першим частини першої статті 178 КПК України визначено, що слідчий суддя при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу зобов'язаний оцінити вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваного кримінального правопорушення. З урахуванням вказаного, сторона захисту просить суд звернути увагу на необґрунтованість висунутої щодо Федорчука підозри та відсутність в його діях складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу. Запобіжного заходу триває. Нагадаємо, Віктора Федорчука, колишнього начальника головного управління ДСНС Одещини, який був відповідальний за державний нагляд у галузі пожежної та техногенної безпеки, підозрюють у службовій недбалості, через що в Одесі сталося 4 пожежі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. За каденцію Віктора Федорчука у пожежах загинуло 36 людей. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Новий салон, інформаційне табло та ходова частина. У Миколаївському тролейбусному депо показали тролейбуси після ремонту. В'ячеслав Сокур – майстер тролейбусного депо номер 3. Чоловік займався заміною електричних приладів у тролейбусі номер 3134 1989 року випуску. Замінили всю проводку фактично, реостатну частину, два двигуни, двигун компресора, блок управління, чимало. Кабіну там трошки переобладнали. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, працівники підприємства робили таку реставрацію вперше. Ми повністю замінили елементи каркаса кузова, зовнішню обшивку, арки, ходову частини поміняли повністю, замінили пневмосистему, капітально відремонтували тяговий двигун, змінили інтер'єр салону. Ходову частину всю повністю замінили. Передній міст, задній міст, центральний редуктор, карданний вал. Практично все там стоїть нове. Перебрали просто руками все. Тролейбус номер 3163, його пофарбували, замінили обшивку у салоні, пройшов обкатку і за декілька днів миколаївці побачать його у місті, говорить директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Тролейбус номер 3134 мають ще протестувати. На цю машину ми витратили 79 тисяч гривень з урахуванням салону, привели його до ладу, а на цю машину ми витратили 458 тисяч гривень. Це матеріали і зарплата людей. На цій машині повністю виконано капітальний ремонт. Звичайно, ще не так пофарбовано, як хотілося, не настільки колоритне. Проте ця машина зроблена руками працівників підприємства, і вона послужить ще років 10. Тобто експлуатація триватиме на 10 років більше. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, після обкатки тролейбусу номер 3134 миколаївці його зможуть побачити на початку лютого. Тролейбус номер 3134 курсуватиме за 9-м маршрутом мікрорайон Північний залізничний вокзал. Тролейбус номер 3163 курсуватиме за 2-м маршрутом мікрорайон Намив залізничний вокзал. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Чорноморська об'єднана територіальна громада проти об'єднання з містом Очаковим. Таке рішення прийняли учасники громадських зборів у селі Чорноморка.
Оксана Галилюк – жителька села Чорноморка. Жінка проти об'єднання їхньої громади з містом. Оскільки ми тут самі собі. Оскільки ми тут самі собі, хотілося, щоб ні від кого не залежати. Як то кажуть, коли господар сам в своєму дворі, ніхто не заважає. Він сам знає, куди покласти і звідки взяти. Він знає, як то кажуть, свої закони, свою роботу, свої перспективи. А так, щоб хтось вирішував, це вже не те. Альона Карделяно також проживає у Чорноморці. Говорить, їй не подобається ідея долучити Чорноморську ОТГ до Очакова з центром у місті. Нас устраює те, що відбувається в нашому. Нас влаштовує те, що відбувається в нашому селі. Нам подобається те, що наше село розвивається. У нас шикарний клуб, у нас шикарна сільська рада. І тому прагнути до Очакова, там, де немає нічого, ні доріг, ніяких умов для життя, просто не хочеться. Молодь, якби чорноморці надали трохи більше робочих місць, мені здається, в Очакові взагалі б не було цієї проблеми. Чорноморка не прагнула б туди точно. Чорноморський сільський голова Андрій Дмитренко під час громадських слухань говорить, їхня ОТГ за власні гроші зробила водопровід для сел Осетрівка та Благодатне. Частково відремонтували школу у селі Рівне. Якщо об'єднується об'єднана територіальна громада з містом Очаків Чорноморська, пропонують нашу громаду до міста Очаків. По чисельності населення в нас 3700 без малого жителів, в місті Очаків 14600. Ми знаємо, що депутатський корпус формується виключно пропорційним чином, тобто представництво в майбутній раді села, території буде значно менше, ніж в місті. У нас є острахи того, що ми не зможемо відстоювати свої інтереси. Сільський голова села Кам'янка Любов Стоянова також була присутня на громадських слуханнях. Їхнє село не входить до жодної ОТГ. Кам'янка не має прямого сполучення із Чорноморкою. Любов Стоянова говорить, чому краще долучитися до Очакова, ніж приєднувати село Кам'янка до Чорноморської ОТГ. Такий заклад, як медична установа Центральна районна лікарня, яка сьогодні є одна в районі і знаходиться вона в місті, обслуговує жителів і міста, і району. На сьогодні стикнулися ми в більшості із тим, що немає коштів на фінансування цього закладу. В разі створення однієї громади ділити цей заклад не було б такої необхідності. Кошти на фінансування були б одні і жителі отримали б якісні медичні послуги. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, жителі міста також не погоджуються на об'єднання з Чорноморською ОТГ. Є така проблема, вона дійсно є, це дійсно наша районна лікарня. Вона зараз не в громаді і не в Очакові, вона в районі, який, напевно, до осені, коли будуть наступні вибори, припинить свою діяльність. Де вона опиниться, як ми її будемо отримати, питання відкрите. Якщо це буде один район, одна громада, автоматично лікарня стає спільною власністю, як вона і була до 90-го року, і нам її утримувати. Жителька села Рівне Тетяна Хаюк із залу висказала свою думку щодо об'єднання їхньої громади з містом. Ми проти об'єднання із містом Чорноморка, і ми дуже хочемо, Очаків, пробачте, будь ласка, хвилююся, і ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що ми і є держава. А урядовці, які приймають рішення, вони теж чимось аргументуються, але вони бачать цю проблему трошечки не так, не з такої точки зору, з якої бачимо ми. Тому ми дуже хочемо, щоб нас держава почула. На громадських слуханнях був присутній депутат Верховної Ради Олександр Пасічний. Говорить, рішення Чорноморської ОТГ передасть до Міністерства регіонального розвитку. Є критерії, по яким спроможності громад. Є один критерій, по якому громада не проходить. Тому Міністерство пропонувало якісь інші зміни. Будемо просити, чи виключення з правил, чи може дійсно буде приєднання тих громад, які є ще білі на карті України. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Миколаївської облдержадміністрації Оксана Гейко телефоном сказала, що представники адміністрації разом з народним депутатом Олександром Пасічним наполягатимуть на тому, щоб Чорноморська ОТГ не приєднувалася до міста Очакова. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Гарного вам дня!